19 липня Свята Церква згадує пам'ять преподобного Сисоя Великого, преподобного Сисоя Схимника Печерського, що в дальніх печерах спочиває, та праведної Ульянії, княжни Ольшанської. Преподобний Сисой Великий жив в середині 5 століття та був ченцем-відлюдником. Трудився святий у єгипетській пустелі в печері, освяченій молитовними працями свого попередника, преподобного Антонія Великого. За 60 років пустельного подвигу преподобний Сисой досяг високої духовної чистоти і сприйняв дар чудотворіння, так що одного разу навіть своєю молитвою повернув до життя померлого юнака. Надзвичайно суворий до себе, преподобний Сисой був дуже милостивий та щедрий до ближніх і всіх приймав з любов'ю. Коли преподобний Сисой лежав на смертному одрі, учні, що оточували старця, побачили, що обличчя його засяяло. Вони запитали вмираючого, що він бачить. Авве Сисой відповів, що він дивиться на святих пророків і апостолів. Учні запитали, з ким він розмовляє. Він сказав, що прийшли ангели по його душу, а він просить їх дати йому ще хоч короткий час для покаяння. «Тобі, отче, немає потреби в покаянні», – заперечили учні. Але преподобний Сисой за своїм великим смиренням відповів: «Воістину, я не знаю, сотворив я хоч початок покаяння мого». Після цих слів обличчя святого засяяло так, що братія не наважувалася на нього дивитися. Преподобний встиг сказати їм, що бачить самого Господа, і свята душа його відійшла в Царство Небесне. Преподобний Сисой, схимник Печерський, жив у Печерському монастирі в 13 столітті. Прославився святий подвижник суворим постуванням, яким приборкав свої пристрасті. Після смерті тіло святого було покладене в дальніх печерах Печерського монастиря, де воно спочиває до сьогодні. Після приєднання Києва до Литви в місті правила сім'я князів Ольшанських. В середині 16 століття у одного з них, князя Юрія Дубровицького-Ольшанського, померла дочка Ульянія на 16-му році життя. Батько її був благодійником Києво-Печерської лаври, і тому тіло князівни поховали біля Великої Лаврської церкви. На початку 17 століття при печерському архімандриті Єлисеї під час копання могили знайшли труну з нетлінним тілом дівчини. На срібній дощечці домовини був напис «Ульянія, княжна Ольшанська, яка померла на 16-му році». Княжна лежала як жива в білій сукні, обшитій золотом, з безлічю дорогоцінних прикрас. Тіло її перенесли в Велику Лаврську церкву. У 17 столітті свята Ульянія явилася київському митрополиту Петру Могилі та дорікнула йому за маловір'я і нехтування її мощами. Після цього митрополит наказав покласти мощі святої в дорогоцінну раку. Біля раки мощей святої Ульянії відбувалося багато чудес і благодатних зцілень. Був при цьому випадок, коли пробрався до церкви злодій, вкрав з її мощей дорогоцінне кільце, але як тільки він вийшов з дверей храму, закричав страшним голосом і впав мертвим. У 1718 році мощі святої горіли під час пожежі в церкві. Останки їх було покладено в нову раку і поставлено в ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Свята праведна діва Ульянія стала другою зі святих жінок Русі, що удостоїлися бути похованими в лаврських печерах.